Президент США Джо Байден виступив зі зверненням щодо ситуації довкола України та загрози російського вторгнення. Очільник Білого Дому звернувся до росіян та наголосив, що ні США, ні Україна не є загрозою для російського народу. Під час свого брифінгу Байден заявив, якщо Росія піде на атаку України, світ не пробачить. Північний потік-2 ніколи не буде заповнений газом, якщо Росія нападе на Україну. Президент США нагадав про події 77-річної давнини, коли Штати та СРСР у складі антигітлерівської коаліції разом воювали проти нацистської Німеччини та її сателітів.